Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 3 березня – Всесвітній день письменника. До цього свята ми вирішили розказати, як сьогодні видати власну книгу. А допоможе відповісти нам на усі наші запитання наша гостя, директорка видавництва «Ліра» у Дніпрі Оксана Нечай. Пані Оксано, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, скільки ж сьогодні коштує видати книгу в Україні і безпосередньо у нашому місті? Всім вітання, звичайно, з свого боку приєднуюсь до привітань у цей чудовий день весни. 3 березня відзначається День письменника, присвячений тим людям, хто присвятив своє життя, свою кар'єру професійній літературі. Хочу сказати особисто, що, будучи онукою письменника Михайла Нечая, прозаїка, з дитинства мала змогу спостерігати за тим, що це за професія, якої вона потребує працездатності, скільки вона вимагає, окрім таланту, звичайно, наполегливості у роботі над текстом, словом, образом тощо. А ще, звичайно, повинна бути спостережливість, увага до деталей і величезна любов до людей. І тоді, звичайно, книга стає шедевром і стає популярною. З чого складається вартість саме книги? Бо ми, як видавництво, давно, вже понад 20 років, займаємося підготовкою до друку саме книжок і працюємо з письменниками. Дуже велике питання, бо для цього треба спочатку определитися, з чого складається вартість книги. А це її формат, кількість сторінок, друк монохромний або кольоровий, тип та щільність паперу, який використовується, тверда чи м'яка палітурка, який буде саме наклад, який тираж, чи готовий макет до друку, чи потрібна його доработка, чи є дизайн обкладинки, надається код ICBN, чи не надається, на яку аудиторію розраховується книга. З усіх складників складається саме вартість. І задача видавництва і автора – підібрати таку вартість, яка буде відповідати цілям, задачам цього видавничого проєкту. Дякую за відповідь. А взагалі, чи реально видати книгу самостійно? Звичайно, реально видати книгу самостійно. Для цього є всі можливості у нас зараз. Раніше, в ті часи, коли книжки видавалися величезними тиражами, у радянські часи, фінансувалися вони державою, звичайно, вони мали малу ціну. Але часи змінилися. Зараз видавництво – це комерційна справа. Тенденції такі, що наклади, найменування збільшуються, тиражі падають. І, звичайно ж, ростуть вимоги читачів і авторів до оформлення книги. Тому вартість її збільшується. Але кожний автор має можливість зробити такий, ну, особливо починаючий автор, промо-тираж. Ми рекомендуємо видавати перший тираж до 100 примірників і далі вивчати його, презентувати його людям, провести презентацію і далі займатися просуванням комерційного тиражу. Цілком реально це зробити у нас, ну, саме в нашому видавництві. Ми пропонуємо починаючим авторам свою допомогу. Скажіть, на що взагалі, от ви сказали, варто там, наприклад, зробити пробні примірники, презентувати книгу, просувати її. А на що ще варто звернути увагу письменнику, який збирається видати книгу, особливо письменнику-початківцю? Ну, письменнику потрібно, по-перше, звичайно, працювати над текстом. Коли вже текст книги повністю завершений, підготовлений до друку, тоді автор починає шукати видавництво, видавця. Видавництва зараз працюють по таких схемах. Або це гроші замовника, або шукається спонсор-меценат, або за державний кошт. Всі ці варіанти можливі в наш час.
Ну, якщо це поетична перша збірка, наприклад, для молодого автора, звичайно, ми пропонуємо зробити промотираж. Дуже, можу сказати, допомагає в цьому питанні власна сторінка, власний блог, де автор може презентувати якісь свої перші поетичні спроби. От. Ну, а у виборі видавництва, звичайно, треба звернути увагу на те, чи є у видавництва, наприклад, свідоцтво про внесення до Держреєстру виготівників та розповсюджувачів видавничої продукції. Таке свідоцтво має кожне видавництво. Саме завдяки йому видавництво може надавати міжнародний код ICBN, який повинна мати кожна книга, яка виходить у світі. І таким чином видавництво захищає ще й авторські права, гарантує автору його право власності на твір. Це теж дуже важливо. Треба поцікавитися, чи є у видавництві професійні коректори і редактори, які допоможуть опрацювати текст, довести його до того, щоб він виглядав нормально для публікації. Чи має видавництво власну поліграфічну базу, або як видавництво планує саме друкувати тираж, на яких матеріалах, як швидко це буде зроблено. Ну і, звичайно ж, які є варіанти розповсюдження тиражу після того. А які помилки найчастіше роблять письменники, працюючи з видавництвом, на вашому власному досвіді, можливо? Ну, письменники, ну, взагалі-то письменник – це людина професійна, яка займається літературою все життя. І іноді у деяких письменників нам треба повчитися, як готувати свої видання до друку. Ось, наприклад, наш відомий поет Микола Миколаєнко, який все життя був редактором, багато книжок написав, він пішов від нас нещодавно, але у нього багато чого наше видавництво вчилося, як підготувати текст, як його обробити, скільки повинно бути рядків, наскільки він був уважний до цього. От. А для молодих, звичайно, потрібен контакт з тими, хто має досвід у підготуванні тексту до друку. Іноді доводиться деяких авторів вмовляти, що потрібна коректура, іноді навіть ображаються. Але дійсно коректорська робота, взагалі коректор – це такий незвичайний погляд на текст, який не всі можуть правильно сприйняти, але для підготовки якісного видання це дуже важливо. От, так що, іноді автори не дуже прислуховуються до дизайнерів з приводу оформлення обкладинки, а потім іноді буває жалкують про це, бо все ж таки, коли автор написав книгу і приніс у видавництво, це вже спільний такий інтелектуальний продукт великого колективу насправді. Ви, до речі, відповідаючи на ще перше наше запитання з приводу того, скільки коштує видати книгу, зазначили, що це залежить від багатьох факторів, і один із них, якою буде обкладинка. Це буде політурка або тверда обкладинка, м'яка. Скажіть, на користь чого краще робити вибір і чому саме так? Ну, обкладинка, звичайно, це дуже важлива така складова книги, це її обличчя, можна сказати. І створення обкладинки – це дійсно такий дуже важливий етап у створенні книги. Вона фактично продає книгу, звертає на себе увагу. От, і у виборі обкладинки бувають тверда палітурка, яка використовується у багато аркушевих виданнях,
Вона складається з палітурного картону, на який наноситься задрукований папір, ламінований, і створюється книжковий блок, підбираються зошити і прошиваються нитками. Такий вид палітурки, звичайно, більш витривалий і, звичайно, більш дорогий. От, м'яка обкладинка, вона використовується в більш легких виданнях, які не потребують довгого використання. Це і буклети, і брошури, і, можливо, поетичні збірки. Він більш економічний, ну і більш такий легкий і швидкий у відтворенні. Ну і, звичайно, з цього ж і складається вартість видання. Ну, але от на що зробити свою, на що, чому віддати перевагу, це вже сам автор так вирішує. Ну, звичайно, тут багато факторів. Якщо автор хоче зробити більш таку елітарну книгу на крейдованому папері з ілюстраціями, до якого там залучені художники до оформлення, то тоді, звичайно, більш тверда палітурка підходить. Для економії вартості іноді м'яка палітурка використовується, а іноді ми робимо так, частину тиражу так, а частину так. Це вже на розсуд автора і відповідно до задач. Так, якщо ми так підсумуємо наш блок з приводу того, як видається книга, як можна от поетапно розказати, як з'являється книга на світ, як згодом вона потрапляє вже на полицю читача? Ну, по-перше, автор працює з текстом. Тоді, коли закінчена ця робота творча, автор потрапляє до видавця. Видавець працює з текстом, робить коректуру, редагування, якщо потрібно, літературне або технічне. Потім зустрічається з автором, і автор може якісь пропозиції редактора прийняти, може не прийняти. Відбувається творчий процес над текстом. Далі верстка. Верстка – це вже такий процес, де використовується підбір шрифтів, ілюстрацій, розміщення саме на сторінках. Це вже такий більш художній і видавничий процес. Далі створюється оригінал-макет книги, який автор затверджує, підписує саме до друку. І тоді, коли вже стоїть підпис до друку, підпис автора, дата, тоді вже починається поліграфічний процес. От, поліграфічний процес – це саме друкування книги, наступний етап. Якщо маленький тираж, там до 100-200 примірників, це цифрова техніка зараз дозволяє робити от одного примірника. А якщо більше, це офсетна техніка, друкується, далі потрапляє в палітурний цех, де обкладинка створюється. І далі пакується і готується до презентації. Автор, звичайно, дуже добре, коли автор має свою соціальну активність у мережі, і він створює рекламу цьому виданню разом з видавництвом. І далі починається процес уже реалізації саме тиражу. Ми працюємо, у нас є інтернет-магазин у Лірі, у нашому видавництві. Ми там розміщуємо видання, їх можна придбати, замовити собі по Україні, ми відправляємо новою поштою. Або працюємо з книгарнями. Ну, от, наприклад, з книгарнею «Є», яка має свої книжкові магазини у всій Україні. От таким чином просувається весь цей проєкт. Розкажіть, а от яка література сьогодні користується популярністю серед українців, серед дніпрян, а які книги, скажімо так, на яку тематику, якщо можна так сказати, не пішли аудиторії? Ну, зараз такий час, що, звичайно, велика зацікавленість своєю історією, своєю національною пошуком ідентичності, своєго коріння, тому велика
зацікавленість у книжках краєзнавчих, історичних, які саме стосуються нашого міста, нашої області. Тому багато книжок, які видаються про те, що було у нас тут раніше, перевидання книжок, які видавалися у старі часи. Все це дуже цікавить. І тому, мабуть, краєзнавчий напрям такий найцікавіший нашим людям. Ну, дитяча література, звичайно, завжди має попит, і не вистачає дитячих письменників і робіт, таких якісних і на достатньому рівні. Ну і всілякі підручники з вивчення мов, нотні збірники у нас зараз почали друкуватися активно. От такий цікавий спектр книжок. А що аудиторія, скажімо так, не сприйняла? Можливо, є такі у вас випадки, коли якісь книги не знайшли свого читача? Ну, кожна книга, я вважаю, знайде свого читача рано чи пізно. Ну, складно з поезією. Поезія, вона як... Не кожен її сприймає так, як... Ну, тут багато залежить від особистості, багато книжок вдається реалізовувати під час виступу автора, який декламує свої вірші, підписує, презентує. Не можу сказати, що такі от є книжки, які зовсім нікому не цікаві. Просто вони дуже різнорідні в різних галузях. І в наукових, і в художніх, і в поетичних. І кожен знаходить собі своє. Багато чого залежить від презентації, як я могла зрозуміти, так, від знайомства особистого з автором, певно. Так. Багато чого залежить. Скажіть, на які книжкові новинки можна чекати найближчим часом? Можливо, є що анонсувати? Ну, найближчим часом готується у нас, як завжди, ми видаємо історика нашого відомого Віктора Зарубу, який працює зараз над шедевром «Генеалогія Катеринославського дворянства у таблицях». Таке величезне буде грандіозне видання. Зараз друкується вже робота лоцмана Дніпровських порогів Павла Козиря, упорядник Микола Чабан, всім відомий краєзнавець наш англійською мовою. Українська вже виходила, а це вже англійською мовою книга. Виходить коштом родичів, нащадків Павла Козиря. Готується також, був створений макет чудової книги нового Ігоря Радіонова під назвою «Дніпро. Гравітація». Такий величезний проєкт, повноколірна, велика книга про Дніпро, про його сучасність. Вийшло декілька нових цікавих поетичних вдалих збірок. Ось, наприклад, «Лінія світла» Наталії Гейман, яка була нещодавно презентована. Багато чого ще. Що ж, будемо слідкувати, да. Можливо, якісь новинки. Будемо обов'язково чекати. І давайте підсумуємо вже нашу прес-конференцію. Час добігає кінця. Ще раз, що б ви порадили письменникам, які мріють видати свою книгу, від вас така особлива рекомендація? Ну, усім починаючим письменникам бажаю творчої наснаги, працювати над текстами, мріяти, приходити до видавництв, радитися. Ми завжди готові, відкриті до всіляких консультацій, порад і завжди чекаємо на вас нових успіхів.
Дякую вам за прес-конференцію. Сьогодні говорили про, як видати власну книгу, приурочена наша прес-конференція до Всесвітнього дня письменника, усіх письменників-початківців і тих, хто працює вже дуже довго, вітаємо з професійним святом. Пані Оксана Нечай, директорка видавництва «Ліра», сьогодні відповідала на всі наші запитання. Ще раз вдячні вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. І не перемикайте!